вам доброго ранку. 9 в Україні. Про головне на цю пору розкажуть журналісти «Інтера» та я, Анна Панова. Розпочинаємо з головної теми дня. У центрі столиці триває мітинг на підтримку євроінтеграції. Вчора найбільші сутички сталися біля Кабінету міністрів. Сьогодні люди пообіцяли знову пікетувати уряд. Що відбувається там у ці хвилини, знає Євген Онопрієнко. Колего, чи мирно проходить акція? Чекаємо від тебе новин. Біля Кабінету міністрів зараз продовжують збиратися люди, їх тут зовсім небагато, принаймні поки що. Це переважно молодь, я би сказав, що це студенти або навіть школярі, проте їх, ну, принаймні зараз, не більше за правоохоронців, які оберігають спокій біля Кабінету міністрів. Хоча приблизно годину тому активісти, які збираються на Європейській площі, обіцяли, що прийдуть сюди та намагатимуться завадити у будь-який спосіб посадовцям потрапити на свої робочі місця. Втім, на наших очах кілька машин, кілька іномарок із посадовцями зовсім спокійно під'їхали до головного входу у Кабінет міністрів. Також без перешкод потрапили на роботу ті, хто приїхали сюди не власним, а громадським транспортом. Тож, все ж таки, основна маса людей залишається на Європейській площі та на Майдані Незалежності. Втім, більше людей у ці хвилини і тут, біля Кабінету міністрів, вони просто на наших очах перейшли ближче до головного входу, тому якщо навіть хтось із посадовців спробує потрапити до Кабінету міністрів на свої робочі місця на машині, то їм це просто фізично не вдасться. Люди вже вигукують щось проєвропейське, як я розумію, тому ми залишаємося чергувати тут і інформуватимемо вас про перебіг позій. Студія. Дякую за роботу. Це був кореспондент Інтера Євген Онопрієнко. Він слідкує за акціями у центрі Києва. Ніч у столиці минула спокійно. Близько півночі погода зіпсувалася, і більшість мітингувальників на Майдані та Європейській площі розійшлися. Найстійкіші простояли всю ніч. Вдень людей дуже багато, а вночі дуже важко і дуже холодно. Я тут гріюся. Один до одного. І десь стараємося дістати чаю, але чаю просто на всіх не вистачає. Перегрівся. Перегрівся генератор і згорів, і його треба було ремонтувати, і тому чаю на всіх не вистачає. На темі Асоціації України з ЄС почали наживатися шахраї. На Хмельниччині дві жінки вдавали з себе працівниць соціальних служб та розповідали людям про грошову реформу, яку начебто запровадять в Україні. І переконували їх обміняти заощадження на євро. На гачок аферистів потрапило вже п'ятеро людей. Правоохоронці просять людей бути пильними. По даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею 190 частина 1, а саме шахрайство. Міліція просить людей похилого віку не відчиняти дверей незнайомим особам, а також не вестися на будь-які провокації з боку шахраїв з обміну української гривні на іноземну валюту, так як це є один із способів заволодіння чужими коштами, якими користуються шахраї. У Сумах правоохоронці затримали псевдотерориста. Чоловік з Нічев'я телефоном повідомив міліцію про підготовку терористичного акту. На пошуки аноніма підняли все місто. Спіймали його майже одразу. Чоловік був на підпитку. Свій вчинок міліції пояснив самотністю. Тепер жертівникові загрожує від 2 до 6 років позбавлення волі. Таковий мотив совершення преступления, это ему захотелось поиграться, скучно было ему, поэтому он решил таким образом поразвлечься. Викрав машину, щоб доїхати додому. Такі пояснення дав даїшникам 25-річний житель Одеси, якого затримали за кермом стареньких «Жигулів». Зі слів молодого чоловіка, він щойно вийшов із тюрми, де вже відбував покарання за викрадення транспорту. Квитка на потяг не дістав, тож не вигадав нічого кращого, як потупити чуже авто. І що, і в мене тут ні рідних, ні близьких, ні знайомих, і тому подобне, і не мав Запорожжя. Ну і непосредственно я не знав, що мені робити, куди мені йти. Коли чоловік повернеться додому в Одесу, невідомо. Йому загрожує новий тюремний термін. А викрадене авто повернули власнику, який навіть не здогадувався про нічні пригоди своєї машини. Виходить, в 7 утра мені позвонили, спросили, є ли у мене бежевий «Жигулі» ВАЗ-2106. Я говорю, є. Спрашивают, а где она? Я говорю, возле двора. Попросили выглянуть, глянуть. Я смотрю, нет. Я говорю, нет.
Помер легендарний майор Вихор. Радянський розвідник Євген Березняк не дожив до свого сторіччя кілька місяців. Ветеран Другої світової війни, герой України, пішов із життя напередодні у Дніпропетровську. На його ліку близько півсотні відзнак, зокрема і за порятунок Кракова. 44-го Євген Березняк із розвідгрупою викрав у німецького інженера план мінування міста. Так завадили Гітлеру стерти Краків із лиця землі. Ця подія лягла в основу фільму «Майор Вихор». Після війни Березняк працював на керівних посадах у сфері освіти, мав звання доктора педагогічних наук, був академіком і заслуженим вчителем України. Місто Словник. У Луганську провели арт-проект до 150-річчя виходу першого тлумачного словника російської мови. Його автор – уродженець Луганська Володимир Даль. Вдячні нащадки створили кілька сотень металевих табличок із тлумаченням різних слів із цього словника та прикріпили їх на будівлях і пам'ятних місцях Луганська. В тлумачному словнику живої великоросійської мови 150 років. Спеціально до цієї дати організатори акції «Луганськ. Місто. Словник» вирішили оживити старовинну книгу. Тож знаменитий лексикон пішов гуляти вулицями та площами, парками і пам'ятниками. Мені в якийсь момент стало цікаво, Луганськ є, але о ньому за пределами Луганської області знають достатньо мало, будемо чесні, і достатньо однобоко. Перша мисль була, звісно, Даль, тому що це найвідоме, що знаємо Луганське. Кілька десятків волонтерів розбіглися містом. Металеві таблички із тлумаченнями слів запропонували прикріпити і можновладцям. Ті не відмовились. Далі дісталися краєзнавчого музею. Що таке останки прадавніх тварин, тепер знатимуть усі відвідувачі. Ось це зараз табличка, яка є доповнительним музейним об'єктом. Я думаю, років через 100-150... Її можна буде точно так же помістити під стекло. Остання крапка флешмобу – музей самого автора тлумачного словника Володимира Даля. Одна з табличок має стати його сучасною візитівкою. Музейники погоджуються та приймають незвичний дарунок. Считаю, что это очень интересная форма и новая. И не пробуя, мы никогда не сможем узнать, правильно это, неправильно. Учасники проекту розповідають, до ювілею у всесвітній мережі створили навіть спеціальний сайт. Можна на карті посмотреть, где расположены эти таблички, обойти все локации, посмотреть там, или самому скачать, распечатать и тоже где-то прилепить, или там, я не знаю, дома себе там на футболке напечатать. Історичне видання містить близько 200 тисяч слів та 30 тисяч прислів'їв, приказок та загадок. Тож організатори проекту планують продовжити свою роботу. Валерія Мікуська, Руслан Міщенко, Віталій Ромас, новини телеканал Інтер Луганськ. Вони підкорюють висоту і не бояться синців. До Києва з'їхалися сотні скелелазів з усієї країни. Цього року у списках учасників чемпіонату із боулдерингу майже половина – дівчата. Що шукають у спорті, де кожен крок може завершитися не просто програшем, а падінням? Відповідь знає Олександра Казакова. Крок за кроком під різким уклоном. Маленькі виступи так і вислизають з-під пальців. Хоча скеледром тренувальний, напруга справжня. Наталя кілька років займається болдерингом і каже, дівчат, що підкорюють такі штучні скелі, аж ніяк не назвати слабкою половиною людства. За тендітною статурою сталеві м'язи і місяці тренувань. Це вже потяжелее буде. Ми ще ногу ставимо, переносимо руку, ногу ставимо. Дівчина переконує, з таким навантаженням швидко прощається із зайвою вагою. Щоправда, з манікюром теж. Спочатку привикли до того, що пальці дуже болять. Але зараз сустави вже привикли. Зараз кожен відкрився, руки забиваються тут. Без цього пояску скелелази не уявляють своє життя. І це не допінг, а звичайна магнезія. Вона допомагає рукам не повзати. За місяць тренувань витрачають по 2 кілограми. На чемпіонат приїхали і любителі, і справжні профі. Андрій підкорив чимало гірських вершин. Коли не в поході, готовий буквально лізти на стіну. Хоча б і на таку обирає найскладніший маршрут. Чим складніший рівень траси, тим більш мелкі зацепи, більш складний рельєф може бути і більш цікавий. Поруч теж змагаються з законами тяжіння. Циркові трюки на батуті демонструють навіть діти. Саме спочатку взагалі було для мене звичайне сальто. А зараз я роблю з закритими очима вже. Спортсменів не зупиняють ані травми, ані розтяжки. Виходять на хитку сітку батута прямо з бинтами і показують клас. Тут запевняють, правило вище голови не стрибнеш, існує тільки для тих, хто боїться спробувати. Олександр Казакова, Вадим Свиридонов, новини телеканал Інтер.
Нехай жодні перепони на шляху не завадять вам піднятися на омріяну вершину. Ранкові новини розказали. Опівдні естафету підхопить Ганна Гомонай. Дякую вам за компанію і до завтра.